Мы починаємо наш сьогоднішній день з теми «Креативне місто». І серед львів'ян є дуже креативна людина, але креативно-прикладна людина, якщо можна так сказати. Це є Марк Зархін, який є львівським ресторатором і громадським діячем, який є співвласником «Кумпель Груп». Але цікаво, що в Марка з одного боку, так як каже Павло, уява дуже яскрава, так? Дуже цікава. І ми завжди в наших дискусіях, я знаю, багато людей захоплюються Марковою уявою. Але з іншого боку, Марк не лише уявляє, а це все реалізовує на практиці. Тому, будь ласка, Марк Григорович, слово вам. Добрий день, шановні друзі. Я перепрошую одразу, підготовку до конференції не лікує від нежиті. Я трошки теку, але спробую за півгодини розповісти про те, що хотів би, про чого хотів би говорити, напевно, 1:40. Отже, Львів – це місто, в якому хочеться жити. Тут, напевно, мені треба керувати, так? Але ми, мешканці Львова, дуже заангажовані, дуже зачаровані Львовом кінця 19-го, початку 20-го століття. В принципі, не дарма, тому що саме в цей час Львів переживав свою бель епоху, чудову епоху, коли люди розвивалися, коли відкривалися оперні театри, готелі «Жорж», проспекти нові, коли культура, науки процвітали у Львові, коли люди не знали про війну, про дві війни, які їх на них чекають. І це було чудове перебування в цьому чудовому місті. Але багато що змінилося, і ми живемо в сьогоденні, іноді досить сірому, іноді досить сумному, і ми мусимо думати, як змінювати це чудове місто на майбутнє. Ми всі мусимо про це думати, це наше завдання, наша місія. Як люди думають про майбутнє? Вони думають про це, створюючи візії, створюючи стратегії, намагаючися реалізувати ці стратегії. Останніх 8 років у Львові працювала стратегія, яку за допомогою канадської компанії Monitor Group впроваджувала міська рада і група підприємців, громадських діячів. Загалом весь Львів впроваджував її. Ми бачимо наслідки цієї стратегії. Розвивався в основному, ну, скажімо так, напрямки пріоритетного розвитку були туристична сфера і IT-сфера. Це не просто види бізнесу, це кластери, це сфери, які горизонтально інтегруються в різні види бізнесу. Наприклад, туристична сфера – це ресторанний бізнес, готельний бізнес, це пожвавлення роботи банків, транспортної інфраструктури, крамниць, сільського господарства і так далі, і так далі. Тобто це в якійсь мірі, я це називаю метаболізмом території. Все пожвавлюється. Так само і IT-сфера, вона долучається горизонтально до найрізноманітніших сфер життя міста. І вона є не просто бізнесом, вона включається всюди, вона є всюди, як мова. Ця стратегія, скажімо так, вона є, ми бачимо її результати, але вона не є ще реалізованою. Тобто вона, напевно, продовжується, але ринок запущений, і ми мусимо думати про майбутнє. Тому що, в принципі, якщо говорити про IT-сферу, тут треба тільки, щоб IT-компанії все більше і більше втручалися в освітню сферу, в підготовку кадрів для себе і думали не тільки про розробку, і думали в першу чергу про розробку продуктів, а не про штафтинг і аутсорсинг персоналу. Я думаю, що за цим є майбутнє, і саме це буде розвиватися. Що стосується туристичної сфери, ми також мусимо думати про те, який турист мусить приїжджати до Львова, чи варто нам приймати все більше і більше натовпи людей, може думати про більш культурного туриста, який більше нам принесе не тільки грошей, але й культурних цінностей. Що стосується подальших стратегій, які були розроблені, саме з цього почалися взагалі мої думки про майбутнє Львова і мої
І, скажімо так, наше зібрання з приводу візії Львова. Тому що та стратегія міста, яка була розроблена і була названа там 2 роки комплексною стратегією міста, вона, м'яко кажучи, не надихає. Саме це схвилювало групу людей, які зібралися, і деякі з них тут сьогодні знаходяться, наприклад, Павло Шеремета чи Ілья Кенігштайн. І ми вирішили, давайте подумаємо все ж таки про що ми мріємо, які ми бачимо Львів, яким хотіли б бачити. Ми зібралися на початку цього року і збиралися щомісяця, іноді по 2 рази на місяць. І багато говорили про різні можливості для Львова і так далі. Але поступово ми синтезували таку думку, що в першу чергу нам треба думати не про якісь певні галузі чи про якісь кластери. Нам треба думати про зміни свідомості львів'ян, про зміни культурної сфери, про зміни морально-етичної, в першу чергу, сфери, і на базі цього буде побудована нова економіка. Ну, безумовно, думати і говорити – це одне, а як це здійснити, про що ми говорили і так далі. Але ідея про те, що нам треба знайти якийсь серйозний важіль, щоб львів'яни змінилися, вона прийшла не впусту, тому що ми спочатку аналізували актуальну ситуацію, що ми львів'яни уявляємо з себе. Враховуючи те, що місто – це люди, ми мусили оцінити актуальну ситуацію. До чого ми прийшли? Львів – страшно консервативне і інертне місто. З одного боку, в порівні з іншими українськими містами ми, можливо, виглядаємо досить прогресивними. Але консервативність не дає місту активно розвиватися. Соціальні ліфти працюють для людей, які мають гроші здебільшого, які мають можливості, зв'язки і так далі. І дуже слабо працюють для людей, які мають розум, чесноти і морально-етичний і високу морально-етичну складову. Принцип він-він, коли люди спілкуються один з одним і знаходять компроміс для того, щоб обидва виграли, замінений на принцип кум-кум. Коли я тобі, ти мені, а всі інші нам байдуже. Це дуже небезпечна річ. В принципі, на цій базі і будується корупція. Питання цінності. Коли навіть молоді люди, в першу чергу молоді люди, на жаль, активно показують, що вони мають щось. Наприклад, їм батьки купили машину, вони мають якісь там маєтки і так далі. Вони володіють. Їм треба показати щось з себе. Так? Це є для них цінністю. І вони, як ті примати, розумієте, в зграї приматів показують найбільший бізнес чи найбільш червоний на п'яту точку. Насправді, безумовно, це не є головною цінністю. Створювати і бути – це головне для людини, і це для цивілізованого світу є головним. Далі все зрозуміло. Поняття задоволення, на жаль, є у нас сьогодні поняття щастя. Щастя в розумовій діяльності, щастя в створенні чогось нового не є головною цінністю для більшості мешканців Львова, і це дуже сумно. І останнє. Сіра маса нашого соціуму львівського, яка, в принципі, є наслідком сірої маси, яка створювалася ще в радянські часи, коли, не дай Бог, ти висунувся і тобі ставили питання, ти що саме розумний, ти що, тобі що більше за всіх треба. І оця сіра маса людей, які думають про споживання більше, ніж про щось створити, вона не дає можливості для польоту, вона не дає можливості для індивідуалізму. Ця конформістська сіра маса не дає можливості для креативу і для чогось надзвичайного. Те, що витягує нас за вуха з нашого болота. Це дуже сумно. І я хочу навести один приклад. У мене є такий кумір Фрідріх Хундертвасер. Я поставив фотографію його будинку, який побудований в Відні, і поряд фотографію нашого Укрсоцбанку. Мені Хундертвасер, він завжди ходив в різних шкарпетках.
різного кольору шкарпетках. Коли його питалися, а чому ви ходите в різних шкарпетках різного кольору, він каже, а чому ви ходите в однакових? І ця людина виглядала диваком, він був нонконформістом, він кидав виклик сірості навколо, тому що в Відні така сама сірість була, як і зараз. Напевно, це завжди в будь-якому суспільстві, сірість завжди бореться з чимось новим, чимось надзвичайним, оригінальним, з людьми, які є лідерами думки. Але коли все ж таки Гундертвасеру дали побудувати ці будинки, туди на сьогоднішній день тільки на будинки Гундертвасера приїжджають дивитися по кількості туристи, приблизно в такій кількості, як до Львова взагалі приїжджають на за рік. І це говорить про те, що це цікаво людям, це надихає. От. А наш Укрсоцбанк, вибачте, він, ну, я не про банк говорю, я про будівлю Укрсоцбанку, вибачте, не надихає. Хоча вони приблизно в один і той час побудовані. Оцей будинок Гундертвасера 86-й рік, а будинок, здається, 90-й, якийсь там 5-й чи 96-й рік. А, далі. Тепер у мене є питання. Що спільного у Гундертвасера, у Ілона Маска, Стіва Джобса і у нас з вами? Ми відносимося до одного класу, до креативного класу. І це дуже важливо, тому що ми мусимо розуміти, що ми одна група людей, незалежно від наших статків, незалежно від нашого віросповідання, незалежно від нації, незалежно від кольору шкіри. Ми всі відносимося до одної групи людей, яку називають креативним класом. Слово це винайшов канадський економіст Річард Флоріда, але я думаю, що той факт, що нещодавно оголошено, що креативний клас в кількості перевищив в Америці робітничий клас, в Америці, де робітничий клас завжди був дуже чисельним і дуже сильним, це індустріальна країна, це говорить дуже багато про що. Давайте поговоримо про властивості креативного класу. Можна так от якось? В першу чергу, представники креативного класу – це люди-індивідуалісти. Вони хочуть довести, що вони найрозумніші, що вони їм більш за всіх потрібно. І саме ці люди, хто пхає, хто тягне інших за собою – це лідери. І коли збиралися на початку 2000-х років велика конференція з приводу розвитку міст, вона назвала одною з трьох важливих рис розвитку міста – це наявність великої кількості лідерів. Лідером мусить бути не тільки один мер і не тільки десяток людей, які навколо нього. Лідерів мусить бути тисяча, тоді місто буде розвиватися. Для креативного класу притаманне постійний пошук нових знань, практик і вражень. Людина постійно шукає, де б вона не була. Ці враження людина, представник креативного класу, трансформує в ідеї. Реалізація цих ідей реалізується в інновації. Отак відбувається інноваційний процес, і саме таким чином відбувається креативність суспільства. Для креативного класу притаманне те, що ці люди працюють на роботі і відпочивають працюючи. Нема стерта межа між тим, що ти сидиш в кав'ярні і п'єш каву, спілкуєшся з кимось, і одночасно це для тебе робота. Оцей новий спосіб життя, він абсолютно інший, ніж раніше. Коли людина, як раб зарплати, мусила приходити, відмічатися останні там десятки років карточкою, а до того він там щось розписувався. До цього часу пам'ятаю, як на прохідні на фабриках, де треба було розписуватися за те, що ти прийшов, за те, що ти пішов, приходив, знов-таки повторююся, як раб зарплати, відпрацював, невідомо, що створив. Скорше за все, нічого, тому що ця робота не надихала, не приносила задоволення. От. Для креативного класу це не притаманно, ці люди не підтримують такий спосіб життя.
Представники креативного класу заангажовані в найрізноманітніші види діяльності. Ця людина може бути одночасно керівником IT-компанії, блогером, шеф-кухарем, власником крафтової пивоварні, там, велосипедистом, письменником, ким завгодно. Його все цікавить, і всі ці знання, всі ці практики він трансформує, синтезує в свої ідеї, в свої креативні результати. Саме цінності він-він, коли людина приходить до іншого і шукає можливість для того, щоб обидва виграли, а не гра з нульовою сумою чи принцип кум-кум, притаманні для креативного класу. Гроші для цих людей є інструментом для реалізації своїх ідей, а не інструментом для того, щоб придбати якийсь більший телевізор, більший будинок, грубшу машину дорожчу і показувати, що от я щось придбав. Ні, ці люди цікавляться саме тим, щоб реалізувати свою ідею. І от цікаво, мені говорили про відмінності цінностей, наприклад, в Нью-Йорку і Лос-Анджелесі, ну, в Сан-Франциско мається на увазі, там, де найбільша концентрація креативного класу. Якщо в Нью-Йорку гроші є як цінність, то на півдні, там в районі Сан-Франциско, Лос-Анджелеса, там цінністю є те, наскільки мають вплив твої практики і технології в світі. Я не знаю, чи я достатньо ясно висловився, але це дуже важливий елемент. Для креативного класу велика буква Т – це толерантність. Люди креативного класу толерантно відносяться до всіх навкруги. Знов таки приклад до одного з керівників IT-компаній. Журналісти запитались, вони побачили, що у нього там в офісі люди різної національності, різного кольору, по-різному одягнуті, різний колір шкіри, і він різної сексуальної орієнтації. І керівника питають: скажіть, будь ласка, як ці люди всі разом живуть? Вони ж всі різні. Він каже: ні, вони не різні, вони всі програмісти. Дуже важливо мати толерантність до людських невдач. Навіть не до людських, до бізнес-невдач. Тому що у нас чомусь рахується, якщо ти щось робив і не вдав, і тобі це не вдалося, впав твій бізнес, ти збанкрутував чи ще щось, ти лузер. Насправді це не так. Ти просто починаєш нове життя, новий бізнес, нову програму, новий проект. І толерантність до цього – це дуже важливий фактор, що людина не нищиться, людина навпаки каже: я здобув досвід і я починаю знову. У мене є в житті такий приклад, коли я відкрив свою першу піцерію, збанкрутував всі гроші, які я позичив тоді, всі гроші були витрачені, і партнери мене підтримали, вони сказали: добре, давай далі, продовжуємо то саме, і тоді нам вдалося. Це дуже важливо, не треба нищити талановитих людей, яким чогось не вдалося. Ну і нарешті, якщо креативний клас, як ми бачимо, стає в світі лідером думок, лідером економік, лідером політичних і економічних рухів, то ми мусимо зрозуміти одну річ, що якщо раніше було так, людина з грішми приходить і каже: я маю гроші, ви всі працюєте на мене, мусить змінитися на інше. Людина приходить і каже: я маю ідею, ми всі працюємо разом для реалізації цієї ідеї. В цьому сенсі, наприклад, я бачу двобій між Софією Опацькою, наприклад, і Ренатом Ахметовим, в якому переможе Софія Опацька. Доведено економічно, доведено різними соціальними дослідженнями, різними найрізноманітнішими дослідженнями, що на сьогоднішній день креативний клас є рушійною силою світової економіки, він є лідером, він є локомотивом. І всі країни, які хочуть розвиватися, всі міста, які хочуть розвиватися, мусять
це усвідомлювати і розуміти, що концентрація креативного класу в місті – це надзвичайно важливий елемент сучасного міста, навіть не елемент. Це рушійна сила економіки сучасного міста, його соціального життя, його морально-етичного клімату і всього, що відповідає слову «місто». На базі концентрації креативного класу, коли його є багато, починає працювати креативна економіка. За браком часу я вирішив скоротити саме цей елемент свого виступу. Можливо, ми будемо зустрічатися і, можливо, мене запросять, я щось розповім про креативну економіку, хоча я не є економістом. Мені здається, що, наприклад, Павло Шеремета значно глибше про це міг розповісти. От. Я, скажімо так, я захоплений цією ідеєю, не більше. От. Але креативна економіка це не є економіка там, мистецтва, економіка, скажімо так, IT-індустрії. Креативна економіка на сьогоднішній день інтегрована абсолютно всі сфери життя. Медицина, транспорт, соціальна сфера, не говорячи вже про технології новітні, не говорячи вже про освіту. І ми мусимо розуміти, що креативна економіка – це є соціальні практики. Креатив абсолютно чітко інтегрується в міське управління. І саме про це говорить сьогоднішня зустріч, тому що Smart City – це частина креативного міста, частина креативної економіки. Отже, креативний клас і креативна економіка разом створюють креативне місто. Давайте поговоримо два слова про світові тенденції в креативному місті. Якщо креативне місто створює концентрація креативного класу, де ж концентрується креативний клас? Дуже важливий елемент досліджень. Креативний клас концентрується не там, де є якісь великі компанії, а там, де йому зручно. Тому, якщо у Львові нема Інтелу, Делу чи якихось ще великих компаній, не шкода. Нічого страшного в цьому нема. Львів достатньо комфортне місто для креативного класу, і він тут може бути сконцентрований, він креативні люди, спілкуючись один з одним, навчаючись в львівських учбових закладах, живучи в нашій атмосфері львівській, вони будуть все більше і більше тут народжуватися, кількість їх буде збільшуватися, сюди будуть приїжджати експати креативні, і туристи креативні, і креативний клас у Львові може концентруватися. Так, як він концентрувався в містах Остін, яке раніше не було містом, де були якісь великі технологічні компанії і так далі. Так як в Дубліні це відбулося, коли створивши умови для концентрації креативного класу, для того, щоб люди там працювали і для того, щоб туди їхали креативити і працювати саме в цій галузі, місто змогло створити креативний хаб з столиці Ірландії. І коли концентрується креативний клас, там створюються і туди переїжджають інноваційні компанії. Вони створюють інноваційну креативну економіку, яка далі рухає місто або країну вперед. Громадське управління, на мій погляд, це не є стратегічне рішення, яке вже прийнято, так? Але на мій погляд, на погляд моїх колег, громадське управління мусить створити декілька умов, які Річард Флоріан називає 3Т – талант, технологія, толерантність. Перше, я додав ще атмосферу довіри і комфортності громадського простору. Талант – це значить, управління мусить підтримувати таланти. Саме цей соціальний ліфт мусить працювати, коли люди знають, що якщо вони є талановитими, якщо вони можуть, незважаючи на те, що вони можуть бути важкими в спілкуванні, складними в управлінні ними, от. Але якщо вони є талановитими, вони знають, що завжди буде якийсь соціальний ліфт, вони будуть підніматися в тій чи іншій галузі, а не придушуватися ці таланти будуть, що у нас відбувається на сьогоднішній день. Технології. Треба забезпечити всі можливі технології для того, щоб розвивався креативний клас. Якщо
якщо потрібен інтернет, якщо оптоволоконна оптика, якщо потрібен Wi-Fi, якщо потрібні інші технологічні можливості інфраструктури, треба це забезпечити. І дуже важлива толерантність в суспільстві, про яку я вже говорив. Дуже важливо, щоб ми сприймали всяку інакшість, починаючи від людей, які є нонконформістами, які не сприймають загальну сірість, які іноді дуже складними, а таких мусить бути дуже багато для того, щоб ми змінилися. От. І закінчуючи толерантністю до невдач. Дуже важлива атмосфера довіри і комфортності громадського простору, про що я також говорив. І я стверджую, що Львів вже є креативним містом. Львів комфортний для людей, і він ще стане більш комфортним і більш привабливим для креативного класу і для розвитку креативної економіки, якщо тут буде побудована програма Smart City. Безумовно, це не є якісь взяли і побудували, це безперервний процес. Але я наведу вам один приклад. Я був пару тижнів тому в Лондоні, я завжди витрачав купу часу, якого в Лондоні, якщо їздиш по справах, ніколи нема, і завжди витрачав купу часу для того, щоб купити квитки в метро. І десь півроку тому мені MasterCard, який виявляється є спонсором сьогоднішнього заходу, подарував ці годинники. Вони навіть не ходять в мене. От. Мене син питає, на що ти носиш годинники? От. Цими годинниками я розраховувався, коли підходив в метро, я прикладав їх там, де раніше впхав цей квиток для метро, я прикладав і метро відкривалося для мене. Я зекономив стільки часу на цьому, що ця технологічна новинка мене просто захопила, мені було це дуже приємно. Це така риса, це, безумовно, це не значить, що саме це побудувало смарт-сіті якісь, так? Але от такі риси, вони створюють за рахунок технологій новітніх, за рахунок їх використання, вони створюють нові умови для життя, коли ти не витрачаєш час на всякі дурниці, на які раніше стояв, на черги там якісь, на плутанину там, щоб ввести якісь дані і так далі. Це життя, яке спрощується за рахунок технологій, а не ускладнюється за рахунок них. Давайте подивимося, що формує вже сьогоднішні основи для львівського креативного, для Львова як креативного міста. В першу чергу, у Львові вже давно існують потужні креативні мистецькі середовища. Я не буду говорити про Дзигу, ви всі знаєте. Про неї ви знаєте, що з Дзиги вийшли багато людей, які формують громадську думку, які лідерами думок не тільки у Львові, а в Україні, а деякі вже і в Європі. Музей ідей, інші середовища. Саме от такі середовища культурні, вони створювали певну соціальну атмосферу на протязі останніх 10-15 років і утримували Львів від падіння в сірість і в конформізм. Католицький університет – це, на мій погляд, найбільший освітній креативний хаб у Львові, і те, що ми тут сьогодні знаходимося без коментарів, це значить, що так воно і є. Останніх 8 років, хоча це було і до того, розвиток IT-кластера і туристичного кластера, я про це говорив. Для мене близька тема гастрономії, ресторанного бізнесу. Подивіться, як львівські ресторатори, не маючи особливих грошей, не маючи можливості для якихось кредитів чи можливості для інвестицій, прийдіть в банк і скажіть, що я хочу взяти гроші під ресторан. На вас будуть дивитися як на ідіота, розумієте? Нема грошей на це, не дають на це кредити, інвестиції, і тим не менш за рахунок певних креативних рішень ми стали лідерами цієї галузі в Україні і можемо спокійно конкурувати з багатьма європейськими містами, і не тільки вже з Краковом чи з Варшавою, а з тими містами, про які Андрій Іванович говорив, з Лондоном і Барселоною. Я думаю, що такі часи не за горами. На сьогоднішній день у Львові такими поки що плямками, поки що острівками появляються нові хаби і креативні простори. Але я думаю, що якщо буде прийнята стратегія, яка буде розвивати саме цю
цю галузь людського існування, я б так сказав, як креативну галузь, стратегія, яка буде розвивати креативну економіку, яка буде розвивати креативний клас. Я думаю, що таких місць буде дуже багато, вони перетворяться з островків в архіпелаги, вони будуть співпрацювати один з одним. Це буде потужний кластер, який буде тягнути Львів у 2025 рік. Я виключив щось. Отже, якщо ми зможемо реалізувати цю візію, яку ми відпрацювали групою наших колег, і яку ми хочемо запропонувати місто для інституалізації, що ми можемо отримати? В першу чергу, ну, я не буду тут зачитувати, буду тільки коментувати. На сьогоднішній день ми імпортуємо технології, практики, соціальні тренди від інших країн. Я думаю, що за 10 років, якщо ми реалізуємо Львів як місто креативних людей, ми будемо експортувати їх, ми будемо їх продавати і заробляти на цьому. Висока концентрація українських і іноземних інноваційних компаній буде тут тому, що тут буде багато креативних людей, тому що тут Львів буде містом для творчості, і світова практика показує, що саме туди приходять ці великі компанії, саме там вони засновуються, саме там засновуються національні компанії в великій кількості. Я думаю, що Львів буде таким мурашником нових технологій, креативу, нових думок. Сформуються нові галузі креативної економіки, про які ми навіть можемо навіть не знати на сьогоднішній день. Тому що креативна економіка, на відміну від радянської планової економіки, досить непередбачувана. Але чому ми мусимо саме це передбачати? Ясно, що це буде позитивом. Пожвавиться ринок фінансів, особливо венчурних фінансів. Безумовно, є великий ризик, що ми, як говорила Софія Опаська, щось будемо придумувати, далі це не буде реалізовуватися. Тому це треба забезпечувати менеджерським супроводом, мається на увазі креативну думку, треба забезпечувати менеджерським супроводом і обов'язково венчурним капіталом, бізнес-ангелами, які будуть фінансувати ті ідеї, які будуть напрацьовуватися в різних галузях економіки і життя у Львові. Це дуже важливо. Ну і нарешті інтеграція інноваційних практик у сферу міського управління, транспорту, освіти, архітектури, медицини, культури в усі сфери нашого життя. І таким чином місто зміниться, ми будемо жити в новому місті, в місті нових людей. В місті конкурентоспроможньому, і ми не будемо тоді думати, чи краще ми Лондона, чи Дубліна, чи, наприклад, Барселона. Ми будемо просто жити в місті, де нам добре, де ми щасливі, і ми можемо, і ми тоді зможемо думати про майбутні якісь стратегії, якісь візії. Це вже буде нове покоління робити. Дякую вам.